300-метрова вулканічна тріщина утворилася на Гаваях у районі виверження вулкана Кілауеа. У середині розколу активно вирує лава, у вогні прилеглі території. Це вже 17-та вулканічна тріщина на острові. Сейсмічна активність на Гаваях триває від початку травня. Район виверження визнали зоною стихійного лиха. Свої помешкання мусили залишити вже 2000 місцевих жителів.